Так. Вітаю, друзі. Ну, пандемія, коронавірус. Зібратися у Дніпрі на наш традиційний фестиваль «Співучі вітрила» ніяк не зможемо. Це, звичайно, мінус, тому що фестиваль вже став такою приємною, а для декого й невід'ємною подією в житті за оці 10 років, що він проходить. Але є і маленькі плюси, ну, персонально у мене, принаймні. Бо якби цей фестиваль таки дійсно відбувся у останній вікенд травня, то я б на нього приїхати не зміг, бо у мене на ці терміни було заплановано зовсім інше. І то такий захід, який я аж ніяк не зміг би пропустити. А так, все ж таки, ми з вами зможемо поспілкуватися, і я навіть беру участь у фестивалі. Це все ж таки, ну, хоч не великий, але плюс, принаймні для мене. Для мене, може, і великий. Так. Другий плюс – це те, що оргкомітет наголосив, що в цьому фестивалі у концерти будуть включатися тільки ті записи, які досі в інтернеті не були викладені. І отут я згадав, що десь 2 роки тому був я у Дніпрі, і там у мене була така творча зустріч у місцевій бібліотеці, я співав там, а Саша Мазуркевич приїхала з відеокамерою і все це зняла. І ці записи ще в інтернеті ніколи викладені не були, тож ми з нею домовилися, що вона на свій розсуд, на свій смак щось таке відбере для наших оцих концертів. І таким чином я сам з інтересом подивлюся і послухаю сам себе. Оці самі записи, про які йдеться. Тож, досить балакати, хай щастить. Мой любимый ко мне охладел, вот какая беда. Он другую с собою берет на концерты и в гости. Знать уж так захотелось вкусить от другого плода. Говорят, и собаки порой предаются кости. Он ее бережет, как меня никогда не берег. Он ее убирает в чехол из искусственной кожи. Она мне и теперь, после стольких годов, видок. Мой рублевый тряпичный наряд ни на что не похожий. Но всю жизнь мне сияет зато ярким светом, пролившимся с неба. Как он прячет меня под пальто от дождя и от мокрого снега. Как гордилась я им, как искрилось его мастерство. Он моею вселенной был величав и божествен, но теперь для другого утонченная нежность его, и на все мои жалобы лишь раздраженные жесты. Эти 6 металлических струн изгибают мне грим, но синтетику он надевает на ту, что дороже, чтобы мягкие пальцы привычно аккорд сотворив, уберечь от мозолей на тонкой чувствительной коже. Но другого не видать ни за что. Этой милости еще дрова не мало. Прячет меня под пальто от дождя и от мокрого снега. Четверть века мы с ним, четверть века.
века. Немыслимый срок. Не щадили друг друга, платили сполна за науку. Пообтерся мой лак, плохо держит четвертый колок. Пара трещин, увы, не способствует яркости звука. Но в поход, где костры, и где песни всю ночь напролет, где проверенных старых друзей круг оправданно узок, он ее никогда, никогда, никогда не возьмет. Ни одно не дотроги моих не осилит нагруза. Просто ей не подарит никто. Это счастье упавшее с неба. Как он прячет меня под пальто от дождя.